Юля! Моя дорога, куди ти їдеш? Скажи мені. Зараз з нею розмовляє телефоном. Ми тебе чекаємо. Тут вся країна тебе чекає, Юля. Не можемо. Звичайно. Ми тебе там тоді чекаємо, Юля. Скажи, що тут всі вітають її. Всі журналісти тебе. Дивися, я зараз тут стою, всі журналісти. Тебе вітають. Ану, привітайте Юлю, будь ласка, щоб Юля почула. Юлі Волю. Ану, Юлі! Волю! Юль. А гучно мовить. Гучно мовить. Ану, Юлічка, Юлічка, чуєш? Я тебе зараз включу. Юлічка, я тебе зараз включу на спікерфон. Да? Добре, тоді. Добре, дорога. Добре, дорога. Все, обнімаю тебе, чекаю тебе. Папа, папа. Де зараз? На Майдан їде. Де вона? Територіально? В машині. Ну, де саме?